Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео, яке б не хотілося б знімати, але доведеться. Присвячене воно простій посилочці з AliExpress. В самій посилочці нема нічого важливого. Тут дрібничка. А відео буде присвячене якості упаковочки. Зовні, звичайно, нічого такого особливого нема. Звичайний пакетик. Як ми бачимо, він не відкривався, не розрізаний. Пакетик запаяний, всі етикеточки, все красиво. Але є одне но. Запаяний він, зараз спробую показати, тільки одна сторона. Інша сторона пакетика по всій його ширині, як ми бачимо, не запаяна. Тому ми можемо взяти, не розриваючи пакетик, дістатися його вмісту і акуратно звідти усе повитягувати. Так, що в нас тут є? Опа, один товар. Так, і ще. Зараз спробуємо акуратно все це зробити. Опа, і інший товар. Тепер все акуратно назад завертається. І, як ми бачимо, посилочка не порвана, але приїде до вас без товару. Це відео буде відправлене продавцеві. Звичайно, претензій я ніяких пред'являти не буду, тому що товар, те, що я замовляв, є в наявності, але з такою якістю упаковочки, і це не перший випадок, коли товар дуже погано запаковується. Були вже випадки, коли не то, що можна було пальчики туди просунути, а навіть ціла рука туди залазила в посилочку. А все тому, що давайте ми зараз її акуратно відріжемо і подивимося, як вони її запаюють. А запаюють вони тільки одну оцю сторону. Ця сторона не запаяна. І будь-що можна витягти звідти. Пакетик зараз пустий. І потім ви починаєте тратити свої нерви, свій час, споритися з продавцем, що товар до вас не прийшов. Звичайно, він починає опиратися, типу, моя твоя товар відправила, ти моя питаєшся на***ать, ніхуя не знаю, денег нет, но ви держитесь. Я не кажу, що всі посилки так запаковуються. Для прикладу, в мене ось ще посилочка є з AliExpress, вона не розпаковувалась, але тут запаяно, як ми бачимо, навіть пальчика не можна просунути. Так ось ще одна паковочка меншого розміру, але теж запаяно на совість. В моєму випадку це вже третій пакетик, який запросто можна залізти, не пошкодживши упаковочку. Претензії до продавця будуть пред'явлені по упаковці. Відео буде йому надіслано. Ну і мінус зірочки до його рейтингу. І так, раз уж ми, так сказати, в кавичечках розпакували цю посилочку, то давайте подивимося, що тут мені прийшло, і протестуємо його. А прийшли мені відрізні круги до гравера. Ці круги по дереву, також їх можна використовувати по пластмасі. Їх тут має бути 10 штучок, плюс в комплекті 2 оправочки. Самі круги, в принципі, міцненькі. Зараз ми їх підключимо до гравера і перевіримо.
Так, це поки що хай тут полежить. І в іншому пакетику мають бути такі самі круги, але по металу. Також їх тут 10 штук і плюс 2 оправочки. Діаметр всіх кругів 22 мм, що цих, що тих. І будемо ми їх зараз тестувати за допомогою ось цього гравера. Це самий простенький, самий дешевий Forte. Гнучкий вал. І давайте зараз ми перший протестуємо круг по дереву. Так, в яку сторону воно у нас буде крутитися? Значить, отак. Так, єсть. Так. Пиляти будемо ось цю кісточку. Обов'язково з китайським інструментом потрібно захист який-небудь. Вмикаємо наш гравер. Ну що ж, пиляє хорошо, головне пальці не подрізати. Тепер нам потрібно випробувати його на пластмасі. А де ж ми візьмемо пластмасу? О, давайте зараз випробуємо на цьому станочку. Перевертати його не буду, бо там назва фірми. Скажу, що рекламую. Так, вмикаємо наш гравер. Як по маслу. Не така вже й погана якість цих кругів. Думаю, протримується довгенько. Так. Тепер давайте випробуємо круги по металу. Цей ми знімаємо. І будемо ставити цей. Так, дістаємо правочку і один круг. Інший в сторону.
Тут різниці немає якою стороною. Так. Ну що ж, а до чого б нам тут доїться? Так. І так, сходив я, взяв ось такий шурупчик. Пасатіжики, щоб його тримати. Бо бачу, і пальці подриває нафіг. Так, тепер вмикаємо гравер. Ну що ж, питань немає, працює ідеально. Ну що ж, на цьому розпаковочку і тестування відрізних кругів можна завершувати. Круги нормальної якості. Можливо, замовлю ще пару комплектів. Якщо відео було для вас корисне, лайк і підписка. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.